Nike WMNS Downshift Turn 9. Модель ідеально підходить для щоденних випробувань і забезпечує відмінне поєднання амортизаційного удару та провідника повітря. Січасти верх забезпечують чудовий потік повітря, а бічні вкладиші пропонують зручну підтримку. Легка пінопластова підошва Phylon забезпечує м'яку подушку та естетичну привабливість. Підошва захищена оновленим малюнком. Високомісні вуглецеві каучукові вставки максимізують зносостійкість найбільш сприятливої зони.